Скільки градусів узимку у квартирах мешканців різних країн? Це цікаве питання. Ну, наприклад, Швейцарія – 19 градусів. Єдиної дати початку опалювального сезону немає. У житлових кімнатах рекомендується підтримувати температуру між плюс 20, плюс 21, а в спальнях – плюс 18. Польща – 19 градусів. Чіткої дати початку опалювального сезону немає. Цього сезону влада обіцяла прикрутити тепло в будинках з центральним опаленням до плюс 19. Причина – глобальна енергетична криза. Німеччина – 19 градусів. Початок опалювального сезону залежить від дати будівництва будинку. У будинках до 1977 року потрібно включати опалення, коли температура на вулиці впаде до плюс 15. Мінімальна температура в житлових кімнатах – плюс 20-22. Вночі її радять знижувати до плюс 18. Туреччина. Будинки з центральним опалюванням будують в Стамбулі та Анкарі. Центрального опалювання в курортних містах майже немає. Багато хто гріється кондиціонерами. У деяких житлових кімнатах встановлені індивідуальні котли або електричні батареї, які можна прогріти окремі кімнати. Португалія. Будинок біля океану купують або іноземці, або дурні. Так люблять говорити в цій південній країні, де пізньої осені та взимку через сильну вологість у квартирах досить холодно. Необхідність центрального опалення на державному рівні тут визнали лише на початку 2000-х, тому в будинках, збудованих не пізніше 15-20 років, рятуються обігрівачами. Японія. До 17 градусів. Центральне опалення є лише у префектурі Хоккайдо, самому північному регіоні. Центральне опалення вважається в Японії розкішю. Воно є переважно у приватних будинках. Температурних норм немає. У будинку може бути від плюс 13 до плюс 17. У Хоккайдо топлять до 19,8, що вважається дуже високим показником. Великобританія – 15 градусів. Дивно, але у квартирах британців взагалі немає центрального опалення. Люди саме встановили у своїх оселях індивідуальні газові обігрівачі. Вони гріють як саму квартиру і воду для купання. Очевидно, що 15 градусів тепла у приміщенні – це трохи прохолодно. Проте британці дуже економлять на комунальці. Нідерланди – 16 градусів. Як і у Великобританії, у мешканців Нідерландів свої газові котли в квартирах. У середньому на місяць вони платять лише за опалення – 200 євро. Щоб економити, люди часто обігрівають тільки вітальню та кухню. Франція – 17 градусів. Французи, які мешкають у приватних будинках, обігрівають їх індивідуальною системою опалення. Що стосується багатоквартирних будинків, то взимку вони мають центральне теплопостачання. Однак тепло у Франції також дуже дороге. Італія – 17 градусів. В Україні практично немає центрального опалення. Холоду додають кам'яні підлоги, які є у багатьох будинках. Тому італійці, як додаткові джерела тепла, використовують електричні радіатори і сплять у теплих піжамах. Іспанія. Далеко не у всіх будинках іспанців є центральне опалення. А навіть якщо воно є, то подають тепло годинами з 19 до 22, коли люди повертаються з роботи. Але більшість все ж таки використовують обігрівачі у своїх житлах. Чехія – 18 градусів. У Чехії є водяна система опалення. Однак більшість чехів нарікають, що працює вона за слабко, від чого в квартирах буває прохолодно. Тому люди по можливості встановлюють окремі теплові насоси і газові котли. Данія – 18 градусів. На відміну від деяких країн, у Данії чудове центральне опалення. Але тепло в Україні коштує дуже дорого. За рік люди платять близько 4 тисяч євро. Тому серед данців такі популярні каміни. Румунія – 20 градусів. У Румунії жителі не мерзнуть, адже 20 градусів тепла у будинку – досить комфортна температура. В Україні є центральне опалення на газу. Проте після багатьох витоків газу в 90-х роках більшість жителів перейшли на індивідуальне опалення. США – 20 градусів. У холодних регіонах США використовують газове опалення. Його включає домовласник, коли більшість мешканців будинку вважають, що це за потрібне. Очевидно, що працює воно добре, якщо у житлах 20 градусів тепла. А в Україні, нагадуємо, у нинішню зиму планується температура у приміщеннях від 16 до 18 градусів.